космічний клаптик дороги. У Чернівцях завершили ремонт ділянки на вулиці Героїв Майдану, яка обійшлась місту в значну суму. В яку копієчку обійшлись роботи – дивіться далі. Від початку року міська влада вправно розпилює бюджетні кошти через наближених підрядників. В той час, коли в Чернівцях розбиті ключові магістралі, чиновники витрачають гроші на відновлення нещодавно відремонтованих вулиць. Однією із таких стала ділянка на Героїв Майдану. Мешканці дивуються безглуздістю цієї роботи, адже у Чернівцях є шляхи, які дійсно потребують негайного відновлення. Вона була нормальна, да. Звичайно, не інша. Зараз війна. Ви знаєте, тим більше в даний час, що її не потрібно. Нехай не їздить. Є гірші місця, гірші дороги. Можна було туди кинути то все сили. Там, де проблеми, там треба було шукати, робити дорогу, я так думаю. Можна було, да. Є більш гірші вулиці. Ну, не знаю чому, така наслада. Ремонтні роботи на вулиці Героїв Майдану за космічні гроші виконувала тернопільська фірма «Технобудцентр». Майже 600 метрів дороги вартували місту понад 16 мільйонів гривень. Під час воєнного стану проведення капітальних ремонтів доріг обмежено. Тож, аби будь-якою ціною освоїти бюджетні кошти, у ратуші взялись за поточні ремонти вулиць, які лагодили всього 2 роки тому. За словами політолога Андрія Гев'юка, у Чернівцях є велика кількість доріг, на які влада взагалі не звертає увагу. В місті дуже є багато інших ділянок, навіть і в центрі міста. У нас на Роші дуже багато навіть основних магістралей, які не асфальтуються, навіть ямковий ремонт не робиться. Натомість бюджетні кошти по декілька разів витрачають на одних і тих же об'єктах. Відремонтовані вулиці знову асфальтують, а до розбитих доріг нікому немає діла. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.